Вільховецька об'єднана громада – одна з перших утворених на Закарпатті. Наразі по праву вважається найуспішнішою. Громада кардинально відрізняється від інших населених пунктів. Тут ідеальні дороги, заклади медицини, освіти, центр надання послуг. Такому рівню розвитку сіл, що входять до ОТГ, позаздрять і найбільші міста. Починали ж одними з перших, 2015-му і вже наступного року перейшли на прямі міжбюджетні відносини. 2016 року ми вже перейшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом України. До складу громади входить 3 сільські ради і 6 населених пунктів. Перехід на прямі міжбюджетні відносини – це нові виклики, але, каже Михайло Цірик, з усім справилися. Один з найперших викликів – це оплата захищених статей працівникам освіти, медицини, культури, всі повноваження, які від райдержадміністрації передали на місця. Зразу ми перейшли до розвитку, перш за все було депутатським корпусом підтримано, тому що у нас були ужасні дороги в громаді, майже бездоріжжя, проїзду не було, всі комунальні дороги – це Старище, Беневий, Грунт. І першу субвенцію було спрямовано 100%, це біля 8 мільйонів гривень на дороги, капітальний ремонт доріг. За час існування громади відремонтовано близько 11 кілометрів доріг загального користування, стільки ж комунальних. Стратегію розвитку ОТГ розроблено у співпраці з польськими фахівцями за участі урядів Канади та Німеччини. Відповідно до цього документу у громаді розробляють і місцеві програми. Завжди десь говорять, що спроможність громади – це тільки все є кошти. Кошти – це розвиток, інфраструктура, але я би це трошки інакше ще не так розклав, що одною з основних функцій громад і децентралізації – це є отримання всіх гарантованих державою послуг на місцях. У громаді ще до відкриття ЦНАПу запрацював відділ державної реєстрації, відділ архітектури та містобудування, відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Зараз ми увійшли у 40 громад по Україні, які будуть надавати соціальні послуги. Тут також на місці будуть прийматися всі документи. Це по догляду за дитиною, субсидії, інвалідність і так далі. ЦНАП Вільховецької об'єднаної громади розпочав роботу з виготовлення закордонних та українських паспортів на початку жовтня 2018-го. Станом на 20 вересня 2019-го у ЦНАПі видано 660 українських та 3600 закордонних паспортів. Причому закордонний паспорт тут можуть оформити не лише жителі об'єднаної громади. Ми запустили систему по виготовленню закордонних паспортів для громадян України і для виготовлення паспортів для громадян України у вигляді ID-картки. Це з 2 жовтня 2018 року. На даний час ми більше 3 неділь вже перейшли в новий центр надання адміністративних послуг, де зараз знаходимося. Йдуть підготовчі роботи. На даний час по виготовленню паспортів працює одна станція, закуплена вже в нас друга станція. На облаштування центру було витрачено 600 тисяч гривень з місцевого бюджету, але ці витрати вже окупаються. Але головне, що громадяни отримують послуги на місці, хваляться в громаді. Після того, як ЦНАП буде укомплектовано необхідним інвентарем, а це має бути ще до початку жовтня, відбудеться його офіційне відкриття.